одна з проблем українських пасік – це проблема перекачування меду. Тому що пасіки укрупняються, меду виробляють більше. Торгова тара – це 200-літрова бочка. Заповняти її є певною проблемою. Переливати з відер, з іншої тари, перекачувати з медогонки. Поки що немає такого обладнання, не випускається серійно в Україні для полегшення праці пасічників. Тому наш кооператив зайнявся вирішенням цієї проблеми, і ми випробовуємо кілька видів насосів для перекачування меду. Замовили ці насоси провідним провідникам в Україні, а також за кордоном. І сьогодні я вам демонструю німецький імпелерний насос саме для в'язких харчових продуктів. Паспортна продуктивність для рідкого продукту 30 літрів на хвилину, для меду буде дещо нижча і залежатиме від густини самого продукту. Насос ми оснастили українським двигуном полтавського виробництва 1 кВт потужністю 3000 обертів на хвилину. Зараз я запущу насос, і ви побачите, як можна перекачати з відра мед на висоту 200-літрової бочки. Друге відро поставимо на стіл і продемонструємо роботу цього насосу. Вмикаю. Як бачите, приблизно за 2 хвилини ми перекачали орієнтовно 15 літрів меду. Мед розтоплений, свіжого немає, на жаль, у цю пору, але, як бачите, досить пристойної густини, аналогічний тому, що ми перекачуємо медогонки. Дякую за увагу!